До лабораторного комплексу Хмельницького міського перинатального центру входять два бокси, розповідає цитогенетик Альона Перепелиця. В цій лабораторії робиться молекулярно-біологічне дослідження. Цей бокс у нас для виділення ДНК, РНК. Тут у нас розташована ламінована шафа, в якій працюємо ми під... В цій шафі виділяється безпосередньо з біологічного матеріалу виділяється ДНК. У другому боксі розкапують ДНК і далі розміщують у амплифікатор, додає Альона Перепелиця. Під світловими промінями просвічується ДНК. Ось ця плашечка, ось так ми його ставимо, закриваємо. І він працює в нас близько 2 годин. На протязі 2 годин видається результат. Сьогодні лабораторію перевіряли інженери, розповідає директор перинатального центру Андрій Ропотан. Фільтри і ламінарну шафу це перепровірили. Ми без перевірки і без заміни фільтрів не можемо включитися в цю роботу. Це пророблено сьогодні, все працює, все перетестовано. Андрій Ропотан додає, лабораторний комплекс Хмельницького міського перинатального центру працює 9 років. За його словами, його називають ДНК-лабораторією. Відтепер він працюватиме і як ПЛР-лабораторія. Ця лабораторія була створена для того, щоб визначати інфекції, які впливають на вагітність, і інфекції, які передаються статевим шляхом. Можливості цієї лабораторії і техніка, і всі параметри відповідають тому, щоб ми могли визначати і коронавірусну інфекцію. Для цього виділяється ДНК, РНК. Це лабораторія, яка працює на генетичному матеріалі. У планах проведення обстеження вагітних породіль їх партнерів, також жінок, які готуються на планові операції, розповідає лікар. Ми будемо проводити обстеження тих, у кого немає клінічних проявів, хто не був в ендемічних зонах, тобто не контактував з хворими. Щоб нам затвердити тариф в межах 500 гривень, це буде дуже добре. За словами Андрія Ропотана, зробити у лабораторії аналіз на коронавірус зможуть і решта хмельничан, які матимуть направлення від сімейного лікаря. За день можуть робити у лабораторії до 90 проб. Ще одну лабораторію готують в обласному центрі профілактики та боротьби зі СНІДом. Вона працюватиме за принципом імуноферментного аналізу ІФА, каже директор центру Олександр Касендрук. Зараз чекають на тест-системи. Щодо імуноферментного дослідження, цим методом знаходять або антиген, або антитіла, або знаходять частинки збудника, які є в організмі. Тест на імуноферментне дослідження на коронавірус 33 гривні. Це сам тест коштує. Ну, якщо робити імуноглобуліни М і G, то получається 66 гривень будуть коштувати тести. У лабораторії центру СНІДу лікар-лаборантка Наталя розповідає, що на коронавірусну інфекцію може тестуватись одночасно до 96 осіб. Час проведення дослідження буде складати 2-2,5 години. Скажімо так, достовірність буде складати 80-85%. Приблизно 96 людей одночасно тестуються. Ми визначаємо антитіла до вірусу імунодефіциту в крові з допомогою цього приладу. В порівнянні з ПЛР це більш масово, швидше, дешевше. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.